В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. Вітаю вас. І зараз я розповім, які погодні умови чекають нас у четвер. Тож 4 лютого синоптики по всій Україні передбачають хмарність з опадами у вигляді дощу. Тож не забувайте парасольки. Денна температура по країні коливатиметься від 0 до 9 градусів тепла. Вночі від 0 до плюс 5. Далі детальніше. Кияни прокидатимуться під стукіт дощу, без жодних натяків на прояснення. Температура в день плюс 1, плюс 4. Вночі різкий спад температури передбачають від мінус 2 до мінус 5. В Донецьку зранку до вечора спостерігатиметься похмуре небо. В другій половині дня пройде дощ. Денні показники сягатимуть від 7 до 10 градусів тепла. Вночі термометр покаже 4-5 градусів тепла. У Новоазовську хмари затулятимуть небосхил до кінця доби. В день плюс 4, плюс 7. Вночі стовпчик термометра покаже 5-6 градусів тепла. Небо у Бердянську також буде похмурим протягом дня. Синоптики по обіді передбачають дрібний дощ. В день плюс 5, плюс 6. Нічна температура 5 градусів вище нуля. Похмура погода чекає і жителів Мангуша. Прояснень не очікується. Температура повітря в день плюс 4, плюс 7. Вночі 5 градусів із позначкою «плюс». У селищі Нікольське дощитиме з другої половини дня. На жаль, без прояснень. Денні показники від 5 до 8 градусів тепла. Вночі максимально 5 градусів вище нуля. І про погоду у нашому місті. Ранок у Маріуполі почнеться з похмурого неба. Так і триватиме до кінця доби. В день пройде короткочасний дрібний дощ. Температура повітря в світлий час доби від 4 до 7 градусів тепла. Вночі – плюс 5. Атмосферний тиск 757 міліметрів. Вітер південний від 3 до 7 метрів на секунду. Такий прогноз погоди чекає нас у четвер, 4 лютого. На цьому у мене все. В студії була Валерія Миронова. Всім гарного настрою. До зустрічі на телеканалі «Сігма».